Я вдячна Господу за хліб, і за пшениці стиглий сніп, за літнє сонячне тепло, і за водичку в джерело, за щедрий дощик і сніжок, за срібний місяця ріжок, за зорі ясні в небесах, рум'яні яблучка в садах. Я щиро Господа хвалю, за любу мамочку мою, за тата і усю сім'ю. Я щиро дякую Христу, за очки, вушка і вуста, за Сина Божого Христа. Ісуса славлю за любов, за те, що Він з небес прийшов, щоби простити людям гріх, за те, що смерть Він переміг. Зі мною, друже, ти ставай, свою подяку починай, і хай лунає без кінця хвала для Господа Отця. Слава Богу!